Два тижні для чиновників, аби віддати зайві авто. Хто не зробить цього, спілкуватиметься із представниками Держфінінспекції. Нагадаємо, понад місяць тому Кабмін своєю постановою встановив ліміт машин для всіх органів влади. Керівники міністерства на документ практично не відреагували. Багато автомобілів просто передали на підприємства, що підпорядковані тим таким відомствам. Прем'єр дав відповідне поручення і срок 2 тижні всім міністрам і органам управління розібратися з автомобільним транспортом на їхніх підприємствах і так само скоротити весь цей транспорт і затрати на ці услуги. А Міністерство фінансів, відповідно, предусмотреть асигнування именно на только те лимиты, которые были утверждены Кабинетом министров.